Всім привіт, хто дивиться «Мілітарний». Сьогодні 29 березня, я Катерина Супрун, і «Мілітарний» доповідає про боєприпаси Switchblade 300. Компанія-виробник оголосила про вихід нової модифікації боєприпаса Block 20. Оновлення зробили після отриманого під час бойових дій досвіду. Не буде скромним сказати, що останнє оновлення Switchblade 300 отримав саме через досвід війни в Україні. Що ж відомо про Switchblade 300 Block 20? Він може залишатися в повітрі довше за попередню версію. Відтепер це 20 плюс хвилин на розвідку та виявлення цілі. Раніше було, за різними даними, 10 плюс хвилин. Боєприпас має покращений діапазон цифрових каналів передачі даних, новий комплект панорамних камер з лівосторонньою фіксацією та можливість безперебійної ідентифікації цілі. Як і в попередній версії, Switchblade 300 Block 20 має можливість скасувати атаку. Це дозволяє використовувати боєприпас, якщо ціль зникла або виявилася хибною. Він має протокол зв'язку Cursor on Target GPS, який забезпечує ситуативну обізнаність, збір інформації, цілевказання та розпізнання об'єктів. Боєприпас можна розгорнути менше ніж за 2 хвилини та запускати з наземних, морських або мобільних платформ. Оновлена система керування вогнем може бути встановлена на планшеті. За даними Пентагону, станом на кінець лютого 2023 року Україна отримала понад 700 одиниць боєприпасів Switchblade. Вперше про передачу їх Україні оголосили в березні минулого року, а відео з першим імовірним застосуванням Switchblade 300 з'явилося в травні. Switchblade 300 важить 2,5 кг, його крейсерська швидкість до 100 км на годину, а швидкість під час ураження цілі 160 км на годину. Він має бойову частину еквівалентно 40-мм гранаті. Це дозволяє його застосовувати проти легкоброньованої техніки та живої сили противника. Військові США використовували ці баражуючі боєприпаси в Афганістані та в Сирії. Загальна оцінка – дуже ефективно, але без подробиць. Під удар Switchblade може потрапити ворожий мінометний розрахунок, ДРГ або, наприклад, бензовоз чи вантажівка з боєкомплектом. Самі ж американські експерти кажуть, що Switchblade 300 під час бойових дій в Україні не проявив себе як ефективна зброя. Подробиць не розкривають, але кажуть, що виробник доопрацьовує виріб. Треба зважати, що сам боєприпас не є альтернативою якомусь виду озброєння. Він скоріше є додатковою функцією, яку можуть використати військові, якщо їм недоступні інші види ураження ворога. Серед українських військових можна почути думку, що простіше скинути вог на противника, ніж застосовувати Switchblade. По-перше, це дешевше, по-друге, для того, щоб дрон камікадзе потрапив в ціль, ним має керувати навчений пілот. Але які перспективи Switchblade? В жовтні минулого року AIM General представили концепт Humvee, оснащений пусковою установкою під баражуючий боєприпас Switchblade. Новий варіант Humvee здатен нести важкі баражуючі боєприпаси Switchblade 600 або менші Switchblade 300 у задній частині машини. Switchblade 600, наступна версія баражуючого боєприпасу, також з'явиться в Україні. Йдеться про поставку перших 10 дронів. На момент оголошення про передачу Switchblade 600 був прототипом і не мав реального застосування у бойових діях, але вже пройшов низку випробувань. Він має потужну бойову частину, аналогічно протитанковій ракеті «Джавелін». Це дозволяє знищувати танки та іншу важку бронетехніку. Вага боєприпаса – 22 кг, а всієї установки – понад 50. Його можна розгорнути за 10 хвилин. Час його перебування в повітрі – 40 хвилин. Він може подолати відстань у 40 км, а також баражувати у повітрі. Швидкість польоту під час атаки – 185 км на годину. Switchblade 600 був розроблений в рамках армійської програми одиночної багатоцільової ударної ракети. Звісно, 10 дронів – це дуже мало, але йдеться про можливості збільшити поставки. В жовтні минулого року компанія AeroVironment, виробник боєприпасів, повідомила, що може виготовляти 2000 Switchblade 600 щорічно, але готова збільшити виробництво до 6000 одиниць на рік. Якщо ви хочете побачити, як Switchblade 600 знищує російський танк, підписуйтесь на «Мілітарний». Дивіться наші відео, коментуйте і побачимось!